ми витримуємо взагалі все, все, що можливо, аби тільки в нас тут не було орків. Оце все, що я можу вам сказати. Навіть холод, не холод, якось зігріємось. Але наше головне завдання, щоб наші хлопці там, вони теж мерзнуть. Ми тут, я би вам сказала, то ми в Києві тут як сир в маслі. Слава Україні! От, да, дуже віруюча я людина, вірю тільки в ЗСУ. Я думаю, все. Вода без води, без газу, без аби, без них. Да все согласні перетерпіти. Як довго? Поки не закінчиться цей довбаний Путін. Все готові перетерпіти. В мене наші хлопці в набагато гірших умовах за те, щоб ми зараз тут жили. І більш-менш спокійно себе відчували. Тому відключення світла, води і так далі, це все можна пережити. І потрібно розуміти, якою ціною взагалі дістається нам ця перемога. Все, лиш би їх поубивали всіх. Ну я українською плохо. Лиш би їх уже не було. Все витерпіло.